Увесь життєвий шлях нас переслідує корупція, переконана старший аналітик департаменту антикорупційної політики громадської організації Transparency International Україна Алла Волошина. Ми народжуємося і помираємо із корупційною складовою. Для того, щоб народити дитину, треба дати хабар. Для того, щоб влаштувати в садочок, отримати, ну як ми вважаємо, якісне медичне обслуговування. Для того, щоб дитина пішла вчитися в школу, в вуз, влаштувалася на роботу там і так далі. І навіть коли людина помирає, у найтрагічніших обставинах не минає без цього. Наші вдячні діти, внуки також платять за місце на цвинтарі, щоб у нас було легше знайти. Україна за рівнем сприйняття корупції суспільством перебуває на 147-му місці із 177 країн світу. Українці звиклися з цим ганебним явищем, що, як і ржа, роз'їдає будь-які суспільні стосунки. Насправді ж, вважає гостя, потрібно змінюватися самим і не тільки самим не брати, а й не пропонувати хабарів. Стимулюємо людей викривати корупцію. До викривачів в Україні ставляться негативно. А після 37-го року стукач завжди був недоторканою людиною. Держава зараз що каже? А я нічого не знаю, а нам ніхто нічого не повідомляє. Все добре. Тож, викривати означає працювати над особистою безпекою і безпекою країни загалом. Саме тому громадська організація Transparency International Україна розробила своєрідну методологію, що базується на 4 аспектах, і проаналізувала за нею прогрес антикорупційних реформ Україні. Що показало наше дослідження? Стосовно антикорупційної політики, ми бачимо дуже низьку політичну волю до реалізації антикорупційних реформ загалом. Все, що робиться в країні, починаючи від формування і прийняття антикорупційного законодавства до його застосування, робиться під дуже сильним тиском громадськості. Наприклад, 14 жовтня минулого року парламент ще в старому складі під гнилі помідори громадських активістів під шаленим тиском таки ухвалив 5 антикорупційних законів. Із початку року в Україні мали запрацювати дві інституції – Національне антикорупційне бюро та Національне агентство з питань запобігання корупції. І нині, у травні, вони лише формуються. А між тим, в Україні нечесними посадовцями на всіх рівнях розкрадаються і бюджетні кошти, і міжнародна допомога. А суди, як свідчить практика, здебільшого призначають найменшу міру покарання корупціонерам. І це неприпустимо, вважає Алла Волошина. Журналісти висвітлюють, громадськість слідкує, а суди кажуть, ми нічого не знаємо. Свою методологію громадська організація планує передати Національному агентству з питань запобігання корупції, щоб там могли нею скористатися розумно і ефективно.